Миколаївській області 29 закладів професійної та професійно-технічної освіти. У Миколаєві 11. Один з них – Вище професійне училище номер 21. Тут навчається близько 700 студентів. 17-річний Максим Василенко – студент другого курсу. Навчається на спеціальності електрорадіомонтажник-судновий. Вибрав я цю професію, тому що вона так перспективна в даний час. Я пішов після 9 класу, тому що я отримую атестат про середню освіту та зразу робочу кваліфікацію. Я не бачив сенсу продовжити вчитися до 11 класу, так як я у своєму році можу отримати вже якісь професійні навички. Реформування закладів професійної та професійно-технічної освіти почнеться з нового навчального року. 2022 року вони фінансуватимуться з обласного бюджету. І зараз працюють над тим, зараз буде запілотовано три області – Сумська, Вінницька і Одеська. З 1 вересня запуститься цей пілот. Фінансування закладів міст обласних центрів з обласного бюджету шляхом надання трансфертів міського бюджету обласному. Якщо це все правильно піде, то ми повинні розуміти, наскільки нам треба внести зміни до податкового законодавства, до бюджетного кодексу, щоб вивести. З 22-го року, згідно закону про освіту, заклади всі будуть фінансуватися з обласного бюджету. Це правда, бо так написано в законі. Миколаївщина до реформування готова, говорить директорка департаменту освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації Олена Удовиченко. Ми зараз подали в Міністерство освіти пропозиції щодо реорганізації мережі, оптимізації мережі. Крім того, ми рекомендуємо закладам освіти інтегрувати професії для того, щоб акумулювати можливості і фінансові, і кадрові, і матеріальні для їх ефективного і раціонального використання. 16-річний Артем Андріанов закінчив 9 класів. Навчається на першому курсі спеціальності оператор комп'ютерної верстки. Вважає майбутню професію перспективною. Я обрав, тому що мені подобається дизайн та створення макетів та рекламної якоїсь продукції. Я вважаю так, що я можу тут за 3 роки отримати вже професію середньої освіту, але ані як в школі. Тобто спочатку 2 роки, а потім ще вчитися далі. Також думаю, після закінчення тут професії, думаю, піти далі вчитися. Директор Вищого професійного училища номер 21 Сергій Архипов каже, професійна освіта на сьогоднішній день менш популярна, порівнюючи з вищою. Проте реформування має це змінити. На жаль, професійна освіта за останні 20 років втратила свою привабливість, матеріально-технічне забезпечення закладів застаріле. Але останні 3-4 роки держава, Міністерство освіти впроваджує досить багато інновацій, які направлені на реформування професійної освіти, на створення сприятливих умов для здобувачів, що зближення із соціальними партнерами, з роботодавцями, для того, щоб наші учні закладів загальної середньої освіти бачили в нас привабливий навчальний заклад. Що у нас тут основне? Котушка, так? Котушка, його головні контакти, так? Та допоміжні контакти. Вірно? Це у нас апаратура, яка контактна чи безконтактна? Контактна. Контактна. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.